Вітаю вас, шановні телеглядачі. Good morning, dear friends. І пропоную сьогодні поговорити про наші справи, про роботу і дізнатися, що говорять англійці, коли вони мають дуже багато справ. В англійській мові слово «робота» може перекладатися як «work» або як слово «job». «Work», «job». Рано чи пізно це питання виникає про те, яка ж різниця між цими словами. Дійсно, хто якщо й обійшов це питання, то знайдеться той, хто запитає, яка ж різниця між словом «work» and «job». Ну, по-перше, незважаючи на те, що обидва слова перекладаються українською мовою словом «робота», з граматичної точки зору вони різні. Слово «work» – це дієслово «працювати», а також іменник «робота». Слово «job» – це лише іменник «робота». По-друге, це діяльність. Якщо ми говоримо про слово «work», то це та діяльність, яка спрямована на досягнення якої-небудь мети. Вона вимагає зусиль, вона вимагає енергії. І зазвичай ми працюємо – we work. Ми працюємо за гроші, тому дієслово «work» найчастіше використовується для опису того, що ми робимо, щоб заробити. Наприклад, Kate works in a school. Kate працює в школі. Kate works in a school. Ми не знаємо, що робить Кейт. Вона прибиральниця чи вона вчитель? І у цьому сенсі слово work дуже загальне, в той час як слово job більш конкретне. Розгляньмо приклад. Як правило, слово job означає професію. Отже, Kate has got a new job. She is a teacher. Кейт має нову роботу. Вона вчитель. Kate has got a new job. She is a teacher. Тобто слово job – це конкретна посада, конкретні обов'язки, конкретні доручення. В той час, як слово work надзвичайно загальне і говорить про те, що ви робите або виконуєте якусь діяльність. Це безпосередня ваша activity – діяльність. Крім того, слово job може бути якоюсь справою, яку необхідно виконати. Наприклад, I have a few jobs to do at home this weekend. У мене багато справ, щоб виконати на ці вихідні. I have a few jobs to do at home this weekend. I need to paint the roof. Fix the broken door and... Тобто, мені потрібно і пофарбувати дах, і відремонтувати двері, і таке інше. I need to paint the roof, fix the door and... Наступне слово busy англійською мовою досить популярне і вживається у різних смислах. I am busy. Я зайнятий. Тобто, я працюю. Наприклад, I'm busy reading. Я зайнятий, я читаю. I'm busy working. Я зайнята, я працюю. Слово I'm busy або вираз busy досить такий нейтральний, але якщо ви емоційно розповідаєте, що у вас немає вільної хвилини, то англійці порівнюють себе з бобрами. I'm busy. I am busy as a beaver. Я дуже зайнятий. I am busy as a beaver. Так як у Британії сніг – рідкісне явище, то, звичайно, і у мові він означає щось надзвичайне. Що ви, наприклад, засипані, завалені справами, і звучить це так. I am snowed under my work. I am snowed under my work. Я дуже маю багато справ. Сподіваюся, шановні друзі, що ми знайдемо з вами час і як виконати наші справи, і організувати відпочинок. Ми, українці, досить часто говоримо «спочатку справа, а потім забава». А англійською це звучить так – «business
before pleasure. Business before pleasure. І в цьому ми дуже схожі. Бажаю вам гарного настрою на роботу, бажаю вам гарного настрою на відпочинок. Всього найкращого. Goodbye. Партнер рубрики – Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.